Підсумовуємо середу. Це вік. Навітаю. 23 роки колонії для Надії Савченко просить російська прокуратура. Сьогодні в Донецьку у Ростовської області суд над українською льотчицею. Там дійшли вже до дебатів між обвинуваченням та захистом. Отже, судилище добігає кінця. Самою Надією поговорити журналістам не дозволили, проте вона все одно звернулася до суду. Із Росії репортаж Олени Лунькової. Схудла й утомлена, втім у доброму гуморі, підстрижена і у вишиванці. 76-й день голодування і останні дні судового процесу. Преси так багато, що усіх зала просто не вміщає. На слухання журналістів пускають по черзі. Щоправда, і там з нею годі поговорити забороняють. Та на суддів наказують чекати мовчки. Саме слухання починається із клопотання адвокатів. Ілля Новиков теж у вишиванці. Просить поновити слідство. Мовляв, отримав підтвердження, що Савченко таки силоміць тримали у Воронезькому готелі. На доказ надає деталізацію дзвінків її мобільного. Та дива не стається. Судді це клопотання відхиляють. І дебати таки починаються з прокурорів. Хоча їхній виступ більше нагадує промову ведучих пісні року. Уважаємо суд. Вот и подошло к логическому завершению судебное разбирательство по уголовному делу в отношении Савченко Надежды Викторовны, обвиняемой в совершении ряда преступлений, в том числе особо тяжких, а именно в совершении в составе группы лиц по предварительному сговору убийства двух российских журналистов. Не будем забывать, что Игорь Корнилюк, Антон Волошин и Виктор Денисов оказались в зоне боевых действий не случайно, а находились они там, так как выполняли свою очень важную работу, объективно и беспристрастно освещая происходящие на юго-востоке Украины поистине страшные и трагические события. Шоу триває 3 години. Та якщо стисло проаналізувати версію звинувачення, то Надія Савченко зовсім не штурман, а просто супергероїня. Опанувала чи не всі військові спеціальності. І навіть кулі її не беруть. За словами прокурорів, коригувала вогонь з 40-метрової вежі з простріленою рукою. Артилеристкою була, бо в Айдарі не було гвинтокрила. Однак, з тим, що їм зараз не за чим літати, то вона коригувала кирпичний вогонь. Підсумувавши свої обвинувачення, прокурори таки скасовують обвинувачення щодо замаху на вбивство мирних мешканців Луганщини, адже вони є громадянами України, а не Росії. Тож її вважають винуватою в загибелі 2 російських журналістів, замахові на вбивство ще одного телепрацівника і незаконному перетині кордону. Признать Савченко Надежду Викторовну виновным по совокупности преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний, окончательно назначить Савченко Надежде Викторовне наказание в виде лишения свободы на срок 23 года в исправительной колонии общего режима со штрафом в размере 100 000 рублей. Савченко дякує за виставу і вітає прокурора-доповідача. Павло Филипчук – це відряджений із Москви прокурор, що зажив сумної слави справами активістів Болотної площі. Нині стало відомо, що його підвищили. До суду він прийшов із погонами полковника. Поздравляю з отриманням очевидного звання, товариш полковник. Рада, що вам за ваше діло дали ще одну зірочку. Молодець, ви артистично виступили. Дикція отлична, спасибо. Без фальшивих інтонацій, без завченого тексту. Щиро, емоційно. До словесного двобою стає українка. Давайте збодрімося. Крені я буду говорити на русском языке, щоб не тратити время на переводчика. Свою провину вкотре спростовує. У загибелі російських журналістів винуватить пропаганду і керівництво каналу «Росія». Якби вони були в бронежилетах і в касках, вони б залишилися живі. Ради красивої, красочної картинки, ради лживої інформації, на веру і смерть, без підготовки, без защити. Це піднімало рейтинги, це приносило їм прибуть. Тому їм абсолютно плівати на своїх журналістів. Це ті люди, які виновні, в принципі, більше всього в гибелі Волошина і Корнелюка. Яскрава і коротка промова закінчується несподівано. Савченко просить суд урадити вирок, якого прагнуть прокурори, щоб не марнувати часу на апеляції. Якщо суд берет больше 2 недель на вынесение приговора, который и так продиктован сверху, и так уже давно записан, то я включаю в сухую голодовку завтрашнего дня, и приговор вы будете выносить не посмертно без меня. Потом удивую еще больше, просит не обменивать ее на ГРУ-вців. Я не считаю нужным ждать какого-то обмена. Если вы хотите политически решить это дело и взять своих 2 виновных ГРУшников, за одного невинного, то это слишком много. Моей вины
здесь не доказано и доказано быть не может. Поэтому никаких обменов, никаких торгов и никакого затягивания времени я ждать не стану. Вже після суду наміри української бранки підтверджують її адвокати. Слова Савченко про те, що вона б'є голодовку сухою, тобто без води, без всякої жидкості, це серйозні слова. Савченко підтверджує свою голодовку, що вона стала скоропортящейся, що сидіти і думати в течение года, а на що би її подороже розміняти, не вийде. Що якщо міняти, то зараз, а якщо потім, то вже не її. І додає, товар до всього ще й коштовний. То, що ми зараз бачимо, от ця вся кавалькада, посчитайте машини. Раз, два, там ще впереді на розстоянні їде гаишна машина. Три, чотири, п'ять. І ззаді ще автобус з спецназом. Один вот такой вот выезд туда и обратно в течение одного дня стоит 500 000 рублей. Вже завтра її знову перевезуть до Донецька. У суді вона матиме останнє слово. Олена Лунькова, Євген Ткаченко, Дмитро Пилипенко. Програма «Вікна» СТБ.